Зараз у нас на зв'язок виходить Павло Сушко, заступник голови фракції «Слуга народу». Пане Павле, вітаю, слава Україні. Вітаю, героям слава. З вами будемо говорити про Харків. Харків постійно обстрілюють. Власне, взагалі, вчора, сьогодні, я так розумію, після того, як «Нептуни» показали курс кораблю «Москва», ракетні обстріли дуже сильно посилилися, але Харків постійно обстрілюється. Яка ситуація зараз в місті? І взагалі, довкола Харкова, наскільки я розумію, там і в Харківській області тривають запеклі бої. Чи є загроза оточенню міста, чи є загроза того, що окупанти знову будуть намагатися взяти Харків? Вже вдруге, втретє, вже енний раз. Дійсно, Харків постійно піддається обстрілам, і це відбувається цілодобово, і вдень, і вночі. І навіть наш дом, де я знаходився, попали також гради. Слава Богу, немає жертв. І саме страшне, що з нами укривалися потім в підвалі маленькі діти. І це відбувається і вдень також. І сьогодні, ви знаєте, прилетіли ракети в центр, майже в центр міста. Так що російські окупанти постійно б'ють по Харкову, тероризують мирне населення. Щодо оточення Харкова, я вважаю, що Харків дуже сильно зараз укріплений, особливо наших захисників дуже міцний дух. В Харкові дуже об'єднана команда склалася, і очільник обласної військової адміністрації Олексій Нігубов, і керівники силових структур, військові. Я і також відвідував їх на військових наших на передової позиції. Я тільки можу сказати, що ми впевнені, що Харків буде оборонятися, і навіть і думки не може бути, що хтось там візьме його в оточення, і їх навіть до Харкова ніхто не підпустить. Наші військові просто показують справжній героїзм, справжню силу духу, і Харків дуже сильний город, місто. Насправді, пане Павле, ми теж ледь не щодня бачимо, як харківські захисники луплять ворога в околицях Харкова, в Харківському напрямку. Яка ситуація взагалі в місті? Коли в перші тижні Харків дуже сильно обстрілювали, дуже сильно руйнували місто, звідти люди евакуйовувались, потяги постійно курсували, люди виїжджали автомобілями. Але нещодавно з'явилася інформація, що харків'яни, не дивлячись на те, що місто продовжують обстрілювати, частково повертаються. І як там з гуманітарними питаннями в місті? Ви знаєте, перші тижні по місту дійсно небезпечно було пересуватися, і взагалі всі сиділи по підвалах. Сьогодні місто ожило. Саме цікаве, що просто після обстрілу, чергового обстрілу, люди виходять на вулицю, прибирають уламки, працюють деякі кафе, кав'ярні, і особливо багато дуже працює волонтерів. Вони ризикують своїм життям постійно, щодня доставляють адресну допомогу до людей, які перебувають і в зоні бойових дій під обстрілами. Тобто людей стало більше, дійсно більше, і повертаються трошки люди. Слухайте, люди не бояться, хоча насправді Харків майже щодня, дійсно, ми ж говоримо про те, що обстрілюють і ракетні обстріли, і продовжується руйнування, центр міста, власне, під обстрілами, і люди все одно повертаються. Яка мотивація? Пане Павле, от ви як спілкувалися з волонтерами, з людьми, от вони ж повертаються в небезпеку насправді. Ви знаєте, навіть я по собі відчуваю, коли виїжджаю там на засідання до Києва, я тільки виїжджаю за Харків, мені вже хочеться повернутися назад, допомагати людям. І така мотивація, я вважаю, що кожна людина, яка там перебуває, вони не хочуть бросати своїх людей, своїх близьких, які там залишилися, які допомагають. Тобто в цьому і є наша єдність. Це дуже сплачує нашу націю. Ви сказали, що там багато волонтерів працює. Яка взагалі ситуація в місті з точки зору найнеобхіднішого, починаючи від хліба, продуктів і закінчуючи ліками? В нас ситуація така, що є централізоване постачання гуманітарної допомоги. Сьогодні вже звітував Офіс президента під керівництвом
Андрія Борисовича Єрмака щодо діяльності гуманітарного штабу. В область доставлена адресна допомога. Це такі коробки з продуктами першої необхідності, яких вистачить на місяць для родини. А також є благодійні фонди, волонтерські організації, тобто люди просто об'єднуються і доставляють в місто із Європи, із інших регіонів країни гуманітарну допомогу і розвозять. Чим більше у нас таких штабів працює, тим більше людей можна охопити. У нас на базі нашої партійної організації «Слуга народу» також є волонтерський гуманітарний штаб, і наші депутати, і просто звичайні люди, які виявили бажання, кожен день доставляють саме адресну допомогу з громад. Приїжджають люди, загружаються на штабах, на складах обласної військової адміністрації, також волонтерських складах, і везуть автомобілями, мікроавтобусами гуманітарну допомогу до обласних громад. А також за день з'являється багато заявок від людей або від родичів цих людей, які перебувають у підвалах і просять якусь допомогу надати або то продукти харчування, або засоби гігієни. Ми обробляємо це на прикладі нашого гуманітарного штабу. Я так вважаю, що так працює кожен майже штаб. І доставляється адресна вже допомога, і це можна відчути, коли є зворотній зв'язок від людей, що ти знаєш, що саме це потрапило туди, кому це необхідно. Ще мене дуже вражає, приємно вражає, це власники кав'ярень, які відкрилися, ресторани, кав'ярні відкрилися, щоб готувати їжу для людей безкоштовно. Тобто вони працюють безкоштовно. Їхні повари, їхній персонал готує для людей, а волонтери приїжджають, забирають їжу і розвозять людям гаряче. Тобто, взагалі, треба подумати щодо законопроекту, щоб заохочувати після війни ці заклади. Це фантастично, насправді. Дійсно, героїчні люди, героїчне місто, героїчна оборона. Пане Павло, я розумію, що зараз переважна більшість, напевно, людей, коли от звучить авіатривога, вони перебувають в підвалах, напевно, і ночують в підвалах, тому що дуже велика ймовірність обстрілів. Але, тим не менше, очевидь, що є люди, яких житло яких зруйноване. Харків достатньо поруйноване місто, на жаль, рашистами. Як вирішується питання їхнього проживання? Чи є якісь тимчасові гуртожитки, тимчасові місця перебування? Чи це, скажімо так, питання буде вирішуватись потім, коли, власне, ворога відкинуть від міста достатньо далеко? Чи після перемоги? Як це вирішується взагалі? Тут не те, що якщо піддаються обстрілам. Харків кожен день, кожну ніч піддається обстрілам. В день постійно канонада, вночі постійно канонада. І саме страшне, що ти не знаєш, куди прилетить. І я на своєму прикладі казав, що постійно обстрілюються райони, які найближчі до кордону знаходяться. Це Салтівка, Північна Салтівка. А прилітає і майже в центр міста. Щодо зруйнованого житла, і очільник Харкова Ігор Терехов, і голова обласної військової адміністрації Олексій Губов цим питанням займаються через своїх заступників. А також люди самі об'єднуються і забирають до себе постраждалих. Щодо відновлення житла, то є програма державна, і вона буде працювати через застосунок «Дія». Вже ми всіх призиваємо реєструватися в цьому застосунку і подавати заявку на відновлення житла. Пане Павло, дякую вам за розповідь, дякую за те, що доєдналися до нашого марафону. Вітання харків'янам, вони справді герої, наше серце з ними. І ми дуже сподіваємося, що найближчим часом ми і власними силами повністю закриємо небо, відсунемо ворога, переможемо його, а потім всі разом будемо відбудовувати ці героїчні міста. Дякую вам дуже. Дякую. Павло Сушко. Дякую. Харків'яни показують, що нічого не бояться, і ми обов'язково переможемо. Обов'язково переможемо героям. Слава, це абсолютно без варіантів. Я сподіваюся, що переможемо найближчим часом. Ну, а, власне, потім будемо відбудовувати спільно всі міста. Павло Сушко, заступник голови фракції «Слуга народу», був з нами на зв'язку.